Картина дня, усіх вітаю. Сьогодні четвер. Маємо 25 серпня. Власне, перший день після того, як вчора було 24 серпня, ми святкували День Незалежності. І сьогодні, слава Богу, з тривогами якось так спокійніше. Мене звати Сергій Неретін, поруч зі мною Сергій Хариновиць, журналіст, з яким ми будемо, власне, змалювати ту саму картину дня. І почнемо ми з Антонівського мосту, тому що Збройні Сили України завдали нового удару по Антонівському. Мосту це на Херсонщині, власне, він знаходиться, можливо, хтось не знає. Ось, і, власне, Збройні сили України здійснили обстріл з артилерії. Окупанти тепер не можуть ані використовувати міст, ані ремонтувати його, тому що через постійний вогневий контроль ремонтні бригади також евакуювали з моста. Ну от, власне, поки що ніяких коментарів з цієї сторони. Немає, але вже є фотокартки, які свідчать про те, що Антонівський міст тепер нагадує такий друшляк. Поїхати про ньому може хіба що... по ньому проїхати хіба що може велосипедист. велосипедист. Ну, якщо хіба що окупанти велосипедні війська зроблять, тоді тоді може якось їхній наступ і може продовжити. Мотоциклісти можуть екзамен здавати на вождення. Да? Знаєш, коли там ну, на мотоциклі ти здаєш цей. Іспитна, то там треба проїхати, там ставлять якісь фішки, і ти маєш там якусь вісімку зробити, там, типу, там, якось розвернутися, по кругу проїхати. От там, помеже дирками, а якщо от погано водиш, то раз, дирку і все, і немає, і не здав. Нормальна така от історія. Но... В, цій, в цій історії, знаєш, що напрягає? Напрягає, що латати цей міст допомагає місцева Херсонська контора. От. Е... Це от настільки гидотно і настільки ну, мене якось там дратує якоюсь мірою. Так вони ж під окупацією. Та вони під окупацією, але ніхто не може, знаєш, там от вчителів намагалися нагнути через коліно, і більше вчителів показало середній палець і сказало, що ми не будемо по ваших русських програмах ніяких дітей вчити. Просто не будемо і все. Так само і цю контору. Їх що під автоматами, я не бачив там автоматчиків, які би там ну, оточили цих роботях, і вони там реально під долами автоматів ремонтували той міст. Ні, це просто от, це ті люди, які, власне, чекали, коли Путін введе, і вони от з радістю, от нарешті, Росія прийшла к ним, і вони от радісно співпрацюють з окупантом. Питання просто знову ж таки до ну якоїсь такої ненормальної толерантності українців. Ми аж занадто толерантні, коли от всі ці там кіркори виспівали, і тільки якась невелика частина людей казала, що ви робите там що ви сюди пускаєте весь цей блін руський мір, вот всі ці артисти з палацу України не вилізали, блін, всі ці фільми по теліках. Ми такі толерантні були, нам так все було по кайфу. Культура в Культура вне політики, от, ну, бізнес вне політики, все політики. Спорт. Спорт в вні... Все в політики, політики. ну, тільки от ми тепер за це роз... розхльобуємося. Я собі думаю, наскільки би менше було у нас жертв. Якби ми були менш толерантні і наші спецслужби реально сажали от, о, о, цих рускомірців до війни, наскільки б менше у нас було оцих наводчиків, колаборантів, наскільки б зараз у нас менше було жертв. Тому що ну, от, вчора був День Незалежності, і всі згадували там, власне, початок війни. Тому що якраз вчора велик, велика просто частина українців. Тільки от вчора усвідомила, що значить День Незалежності. До цього це було формальне свято. Ну, для багатьох людей було формальне свято. Зайвий вихідний. Я, я знаєш, дуже дуже давно колись відпочивав в Яремчі, в, там в му якомусь там році. Ну, Ну, реально, там давно, сьомий, восьмий рік. І у нас там в тому готелі, де ми жили, був такий е офіціант і День Незалежності. А перед цим якесь було там, місцеве свято, і реально всі Ремчу було в вишиванках. Ну, просто, от, всі в вишиванках, тобто якесь там от, локальне е релігійне свято. Всі в вишиванках. День Незалежності, такий, знаєш, як день як день. І я, а, а ми такі, типу, ну, приїхали, знаєш, київляні дебіли в вишиванках 24-го. Для... Ну, для мене це свято. Для мене це ну, свято-свят це саме ну, перше в календарі свято. Ну, це можливість жити в своїй хаті. Ну, багато людей цього не розуміли. Навіть в Яремчі. Такий абсолютно, знаєш, ну, гуцул україномовний Оцей офіціант такий Я кажу, слухай, а що сьогодні в тебе якось от такий несвятковий настрій в місті? А що це свято? каже він мені? Я кажу, а чому не свято? Ну і далі йде оця полова. Йде ретрансляція оцеї полови, якою олігархічні канали пхали українців з самого, от, ну, з 90-х років і до сьогоднішнього дня. Та це свято для чиновників, вони крадуть, оце для них свято, бо це Незалежна Україна, незалежні, оці всі чиновники, От хай вони святкують, а для мене це не свято. Потім ми з ним якось там розговорились, поговорили, і виявилося, що в нього там вся родина репресована. Десь там діди, прадіди згинули на Сибіру. Я кажу: дяді, як в тебе в голові вкладається от, оця історія? Твій дід загинув на Сибіру, і для тебе от оце не свято. Тобто, я розумію, що там твої тато з мамою пристосувались до совєтського строя, але вони все одно жили в страху, і в будь-який момент будь-хто з, будь з них, включно з тобою, міг поїхати на Сибір. І тільки в кінці розмови людина якось замислилася і каже: Ну да, може, я якось так трохи погорячився. Але це ставлення більшості українців до, до Дня Незалежності. Він нам так дістався легенько. Ми його не виборювали, ми за нього не воювали так, типу, щоб відвоювали там, побили москалів, відвоювали незалежність. Воно якось так дипломатичним таким шляхом там ГКЧП, все там пах-пах-пах, ми там прийняли акт, як так, шук-шук-шук, і все. Для, для середньостатистичної людини, в принципі, ну боротьби ніякої не було. Для людей, які знають історію України, вони розуміють. Ну от, чому якась частина людей це свято цінувала, тому що вони розуміли, що покоління і покоління людей, ота от невеличка прослойка, яка реально мислить і думає, вона боролася, вона зберігала цю ідентичність. Вона боролася, і ми всі ці роки боролися і мріяли про, про свою країну. А для більшості людей от для цих шлунків на ножках, це незалежність, ну незалежність. Ну, своя валюта, свої бабки. Та да, таке, чиновники крадуть, це для них свято. І тільки в цьому році люди зрозуміли, що таке реальна незалежність. Особливо ті, хто хоч трошечки побув під окупацією, коли побачили, що таке от реальний москаль. От, от мені дуже шкода цих людей, які побули під окупацією, але от вони. Відчули те, що відчула Західна Україна в 40-х роках. Перші москалі і другі москалі, так як от на, на Заході е, говорили. Коли до війни прийшли, перший раз совєтська власть прийшла, і потім вже ясно, що коли німці відступали, і вже от другі москалі це були. От вони відчули, що це таке, як, як от там ну от, в моєї родини, ми, е, ну, моя родина, там, по мамині лінії, у них вони були аграрії, умовно кажучи, фермери. У тебе своя хата, в тебе там ну, всі свої е, тогочасні там, комбайни, якісь там ці сіялки, жатки, плуги. Е, ну, все, твоє, оце твоя земля, оце там твій ліс, оце там твій став. І, все. і вдруг в один момент тебе все забирають. Ти ніхто, і звуть тебе ніяк, потім тебе пакують в товарний вагон і відправляють в Сибір. Ти звідти не вертаєшся. Мій, мій е, прадід не вернувся з Сибірю. Про вернулася, їх розділили. Він в Сибірі, бо вона в Казахстані Північному. Вона приїхала вже в одну з підірваним здоров'ям, а, а прадід не вернувся. Хтось з односельців сказав, що він на одному з етапів, просто от, ну, не витримав ну, фізично їх гнали пішком, було холодно, він фізично не витримав, помер. Його Єдине, що москалі дозволили, це його просто привалити кількома каміннями під якоюсь сосною. Де там та могила, ніхто не знає. І от чому, можливо, знаєш, от оця ну така біль від утрати, від утрати своєї власності, від утрати якоїсь ну, такої свободи. Мені, моя бабця, все життя, вона казала, синку, вся ця Росія не вічна. Вони ніколи, от ці люди старої закалки, от моя бабка ніколи не говорила Радянський Союз, вона казала Росія. Росія! Знаєш, і, і вона, от, я не міг собі уявити, коли там в якомусь 80-якомусь там бородатому році в черговий раз ми приїхали на той хутір, де ну, була хата моїх от, прабабці і прадіда. І ми приїхали, тому що там цвинтар, і там поховані. Там прадід з прабабкою і вся родина прадіда. І ми туди приїхали, і бабця водила. А мені було там, не знаю, вісім років, дев'ять. І вона казала: ти запам'ятає, от це вся Росія ненадовго. От оце наше поле, тут починається, там закінчиться. Вона свято все життя вірила, що, ну, що той Совєтський Союз він розпадеться, що це ненадовго. Єдине, що воно промахнулося, вона думала, що все вернеться. Знаєш, на круги своя, що всім віддадуть належне. Україна того не, не зробила. На відміну там, не знаю, від тих самих е, країн Балтії, де е, ну, були оці всі е, речі, коли повертали людям їхнє майно. У нас це так формально все. Реституція. Реституція. Называется. У нас це формально відбулося. В Польщі, в Польщі це відбулося. Поляки відбулося, да, дуже, дуже то, якби, там, ну, нормально. І, ну, і, власне, тому от, якась частина людей от, ну, на, на Західній Україні, на Заході України, ну, от, це ця це вся історія була така рано більш відкрита. Тобто, це, от, ну, грубо кажучи, через покоління. Тільки І люди чітко пам'ятали оцю образу. І тепер, от ми пережили знову, українці пережили цю історію тепер уже на сході України. Тобто, от тепер на сході України люди відчули, що це таке, коли до тебе приходить, як е, я рад, я бурят, забирає все, що хоче, з хати, робить все, що хоче з тобою, з твоєю жінкою, з твоїми дітьми. Ми не привикли до того. Ну, ми навіть не могли собі уявити. Ми ж ті подумали, що ми живемо в цивілізації. Що оцей вже ну, в світі не відбувається. Може, десь там далеко в е серці Африки, от там, може, дікарі от, нападають одне на одного, десь там е е грабують е ці е хіжині з пальмових лист, і там, можливо, да, вони там можуть е там, знущатись над жінками е і так далі. Але у нас таке не може бути. І тут, от. Все, от, от ці от люди, які ще там, 10 років тому вони слухали того самого Філіпа Кіркорова, що і ти слухав. Вони дивились той самий всраний фільм Бригада, що, що і вся Україна дивилася, і потім ходила і насвистувала, блин, ту мелодію. І більшість людей на то не, не реагувала. А коли хтось е з тверезих людей казав, схаменіться. Ну, зхамені це ви з розуму сходите. Казали, що це там, Наци... ультранаціоналіст, не просто націоналіст, ультранаціоналіст, це це, от, це, нацист, це от, просто нацист. Як ти от, ну, фільм-бригада такий хороший про про нашу історію в 90-х? Це не наша історія в 90-х. І тільки тільки вчора більшість людей от, зрозуміла. Що за свято День Незалежності для українців? І яку ціну ми зараз за це платимо? В тому числі от за просмотр всяких бригад, братів, братів-два і вся та історія. Ми платимо страшну за ту ціну. І кінця краю ну, тій розплаті не видно. І вчора от одні і другі наші брати нам же все життя вдували, що це три брати, колиска братніх народів. Білоруси, росіяни і українці, калиска братніх народів. І ці братні народи вчора нас у фістів гриву. Сім разів цілий день. Тобто, от, ну так от, дивися, сьогодні немає ніяких обстрілів. Це була спрямована от, історія. Ці обстріли були спрямовані. І куди вони попали? Ну, пальцем в небо. Вчора найбільше їхні попадання куди в пасажирський поїзд. Ну, про що ми говоримо? Ну, величезна, цей урок от, дуже, дуже дорогий, і, і от, зараз, зараз мене просто от бере злість, коли попадаються десь там в, в тернетах українці, які от починають щось там розказувати про хороших росіян. От тут мене вже бере злость. Кожна країна повинна вміти захищатися. І всі ці служби, на зразок там, Служби безпеки України, вони в принципі для того ще й є, щоб цих потенційних колаборантів. За одне місце тримати. А ми, ми якось вважали, що це, от, ну, що це не має значення. Якщо людина любить русський мір, якщо людина ну, бредить е, Москвою, то це, це не має завадити йому там, зайняти якусь посаду там, не знаю, в керівництві, там, наприклад, області. А насправді така людина не, навіть теоретично не могла її їй мала перевірити Служба безпеки, і з такими поглядами така людина не повинна попадати у владу, тому що це безпека держави. І коли ці люди всюди на постах. От вчора мені попадається от матеріал спогади про початок війни, про штурм Гостомельського. До литовища? 24 лютого. ну так, ми, так? ми тоді вже… Повномасштабна вторгнення. Повномасштабна вторгнення, як це Кацапи кажуть, спецоперації. От початок у цієї спецоперації, і е, от оця е, гост, гостомельська операція, і чому так е, ну, відносно вдало москалі змогли нас там мутлошити, тому що у нас був зрадник. Син одного з працівників цього литовища гостомельського здав Кацапам всі точки, де стоїть ПВО. І тут от виникає питання. Так я бачив у Львові подібна історія. Так само там якийсь Ні -ні. колишній спецслужбіст на пенсії. Це, це, це взагалі ужасна історія спецслужбісти на пенсії. Теж розказав, де ну, стоять це, військові об'єкти. Це спецслужбіст на пенсії. Я маю на увазі, коли людину беруть на роботу, на якийсь стратегічний об'єкт, його ніколи ніхто не перевіряв на лояльність, умовно кажучи, до України. Тому що ми вважали, що це якийсь ну, не комільфо. Ні, ну слухай, ми так докопаємося довго Гогілашвілі. Який чомусь, будучи громадянином да. Росії, обіймав пост заступника міністра МВС. І, і тільки в грудні його звільнили з цього. Да. Поста. Ну, я, ми, як це ми, сталося, і хто винен, і досі, і досі не маємо відповіді. Тому ми, можемо докопатися. Ми, ми, ми за це платимо от оцю о, страшенно велику ціну зараз. Ми досі за це розплачуємося. Ми за це розплачуємося. Тому що ми, от я ж кажу, ми в той бік навіть не дивилися. Ми вважали, що це якось. Ну, якось от, неприлічно. Ну, і любить людина там, ну, русський мір. Ну це ж не заважає йому бути там, ну, якимось там хорошим працівником гостомельського того, аеропорту. А виявляється, що заважає. Тому що от, коли прийшла біда, ця людина наробила більше шкоди, ніж там, я не знаю, два батальйони москалів. Так, да, є питання. Просто що можливо, ще час, час не настав для отримання відповіді на ці питання. От і все. Ну і... зараз зрозуміло, що у нас зараз там ну, перша, перша і найголовніша е річ це от, ну, вистояти і перемогти. Тобто, понятно, але я маю на увазі, що ну ми доросліші. Я трошки до іншої теми хотів нахилитися в окупованому росіянам Енергодарі, де розташована Запорізька атомна електростанція. Після обстрілу немає водопостачання і електропостачання. Про це сказав міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Ось він сказав, що власне це місто знову опинилося на межі гуманітарної катастрофи. І власне там зараз критична ситуація, тому що російське пропагандистське інформагентство Новості з посиланням на окупаційну владу вже повідомило, що власне на Запорізькій АЕС. Після цього збою електропостачання спрацювала система безпеки і було здійснено перепідключення. От Маємо поки що таку суперечливу інформацію з вуст росіян. Та? Але, але, грубо кажучи, маємо і з України інформацію про те, що просто-напросто там немає електропостачання в кількох містах Мелітополі, Херсоні, Енергодарі. Чи не свідчить це те, що ЗАЕС окупанти вже говорили, що вони хочуть перепідключити, щоб вона влилася. В енергосистему Росії. Це була їхня мета, інакше нашої їм було захоплено. Так, да, поки що просто немає. І ще раз кажу, немає офіційного підтвердження. Є лише підтвердження з посиланням на російський пропагандистський ресурс РіА Новості. В Україні поки що мовчок. З цього приводу, просто ми фіксуємо, що електропостачання навколишніх містах біля Запорізької АЕС немає. Воно відсутнє. Так? Да? Ну. Ну, будемо тоді спостерігати. І, і Ні, так я ж кажу: чи не, чи не свідчить це, що Запорізька АЕС уже працює на Росії. Хоча різні експерти енергетичні казали, що це неможливо перепідключити цю станцію. Це дуже складно. Всі ці історії мене особисто тішать е, тільки от, е, думки експертів, які кажуть, що. Запорізька АЕС вона насправді там ну, в рази безпечніша, наприклад, в порівнянні з Чорнобильською. Ти маєш на увазі, Я якщо пряме увазі. попадання буде, то маю на в... увазі, що, да, що... ракети. Ну, що, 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 так, що так просто влаштувати Чорнобиль не вдасться. Це та якби перша історія, яка мене тішить. Я розумію, що ну, такі талановиті ребята десь там з Рязанщини, Тульщини, вони от можуть і. Знаєш, і хрустальний той самий зламати. тобто, от, ну, Це, це оце єдиний талант, який має от, оця орда, це от, все псувати. Але тішить, що це зробити не так просто. Це перша історія, що тішить. друга історія тішить, що е, все-таки західні партнери розуміють небезпеку і тішить, що от, була офіційна заява, що якщо росіяни все-таки захотять погратися в ядерний шантаж. То НАТО буде сприймати це як ну, офіційне порушення їхніх от, ну, законів прав норм кодексів, і вони реально вступлять в війну. І вони це сказали офіційно. На основі там, по-моєму, пункту 5 їхнього цього. Ну, тому що це, ну, це серйозна історія. Ну, тобто, друг... Нам Чорнобиль. Ну, Чорнобиль то маленька станція порівняно з Запорізькою ЕС. Якщо цим дуракам, пам'ятаєш, той був анекдот про дві желізні кулі. Це ж про росіян анекдот був насправді, що одна загубилась, одна поламалась. Ну, коли от викрили інопланетяни різних людей і сказали, типу, сотворіть щось з двома залізними кулями. І Росіян одна загубилась, одна поламалась. Тобто от ці дураки на АЕС от можуть вчудити будь-що. Тому що вони розуміють, що Ну, це буде ще одна така рана на тілі України, не дай Боже, що з тою станцією станеться. Не дай Боже, що з тою станцією станеться, ми будемо мати. Ми Чорнобиль заживити не можемо до сих пір. До сих пір не можемо заживити, а там би була біда. І тому от НАТО офіційно сказало, що пацани, ви там, звісно, лісички і спічки це все добре, але майте на увазі, що ми стежимо. І якщо ви хочете погратися по-дорослому, то ми вступимо в цю гру. Я думаю, що вже буде от зовсім, зовсім інша історія. Якщо б ну, втягнулося НАТО в нашу війну, то була б зовсім інша історія. Це була б ну, дуже, я думаю, що швидка і болюча смерть Російської Федерації. Думаю, що москалі то розуміють, і зараз вже йде мова про те, що вони навіть там, нібито і тих спеціалістів з МАГАТЕ, там якимось чином намагаються. Допустити, то впливала якась інформація, що вони ніби хочуть покинути цю станцію взагалі, там вийти з її території. Бо хтось з експертів каже, що вони справді не можуть фізично перепідключити і заставити працювати виключно на Крим. Ну, я не, не точно не, не атомний енергетик і, і всі ці нюанси, але ну, ясно, що шов що мене як, як просто звичайного пересічного громадянина турбує. І що мене болить, це то, що станція так погано була укріплена, ну її там обороняла Нацгвардія. І от оце мене турбує. Що такий величезний стратегічний об'єкт, і москалі його так швиденько і просто захопили. Знову ж такі, важкі питання, будемо після війни вже розбиратися. Да. Я, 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 це, будь... одне, це одне з важких питань. Мені здавалося, що такі об'єкти, як атомна станція, що вони повинні якось там охоронятися військовими там, ну, по якісь... Ну, і тому. Чорнобильську так само швидко захопили. Да. Теж виявилося, що там, в принципі, немає кому охоронятися. Да, там, там... Ну, правда, ніхто не розраховував, що буде така повномасштабна ну, війна, власне. Да? Там, я думаю, що якась була рота солдат. Ні, там була ж Нацгвардія. Це ж, ну, от, це... Але ніхто не думав, що будуть лупити з пушок, з гармат, там, ракетами там, і так далі. Це от ті нацгвардійці, які потрапили в російські полони, я, чесно кажучи, ніякої інформації про них не можу знайти. Тобто, от, не... Якось у нас от є азовці, які от в полоні, і про них теж так в офіційних джерелах стараються поменше згадувати. А про цих нацгвардійців, яких взяли в полон на Чорнобильській станції, взагалі якось, от я не, не знаходжу інформації ніде вони, ні що з ними. Ну, Нацгвардія, це ну це Нацгвардія. Мені здавалося, що такі об'єкти повинні мати якісь там. Ну я собі так уявляв. Може я лошара, звісно, на цьому плані, але мені здається, що от, ну, це ж, це ж вважає, що така от, ну, атомна бомба просто от, ну, наземного базування. І Чорнобильська станція показала, як можна його використовувати в таких військових цілях. Тобто, при, Я ж кажу, про дурак і дві залізні кулі. Тобто, там При, при поганому тому, збігу обставин з того можна зробити от, ну, там, якусь херосіму. І мені здавалося, що атомну бомбу мають охороняти дуже добре. Хотілось би ще поговорити власне в контексті вчорашнього свята 31-ї річниці незалежності країни. От президент США Джо Байден вчора оголосив про найбільший на сьогодні транш безпекової допомоги, майже там 3 мільярди доларів, ну грубо кажучи, без пі без п'яти центів. Да? А у вигляді зброї і обладнання, які будуть поставлені українцям в межах ініціативи сприяння безпеки, от Країна зробила нам такий... Одна країна зробила вчора нам. Це відповідь на, це, на привітання Лукашенка. Байден відповів. <свісно> До речі, можемо і про це поговорити вчора ж Лукашенко. Це взагалі якась межа цинізму, хоча, в принципі, там на немає. Там Маріанська <свісно> впадина, <да>. Ось, так. <свісно> Лукашенко нас привітав, власне, з Днем Незалежності. Да? Але от найбільше мені сподобалося привітання Байдена. От люди, які. Ну, не люди, а країни, наші союзники. Оце по-справжньому вагомий подарунок. Так. Да, дуже хороший там пакет: там і артилерія, і снаряди, і що для нас актуально там, по-моєму, 24 установки цієї контрбатарейної. Боротьби, о, це ну тому, що всі, от, всі в один голос, і військові, і експерти кажуть, що російська артилерія нас просто доймає по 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 всіх фронтах. Це незважаючи на Хаймерса, які впри... не зв... роблять, роботу, але... Хаймерси але, але... роблять свою роботу. Хаймерси роблять свою роботу, але ну тут питання таке, знаєш. Що... Ну, Хай морси б'ють точково, а, а, а в тих того заліза ще з е, часів перемоги над е, Адольфом Молойзовичем збиралося, вони його нікуди не. Не дівали, вони його не переправляли. Всі, весь той металобрух стояв у них десь там на консервації, і зараз то все поїхало до нас. І у них тих да з кривими дулами, да, стріляють не точно, але їх просто стільки є, що вони от не перестають денно і ночно на нас. Мутлошать і мутлошать. Їхня артилерія просто ну, ну, нас дістає. І у нас. Ну, один варіант. Або от, е, мати в достатній кількості сучасну артилерію і е, вбивати їх на тих артилерійських дуелях, або з артилерією може боротися тільки авіація. Тобто, от, ну... Авіації теж у нас не так, щоб аж аж так було стільки багато, щоб ми могли заутюжити їх там. Ну і треба враховувати, що москалів теж авіації ще, ще ми їх збиваємо, збиваємо. Вони знов ті є, і є. Я сьогодні читаю інформацію. Поблизу кордонів України там близько 400 да. літаків російських стоять. В принципі, можемо зараз подивитися, збивати. скільки ми там збили, але там здається, ну не так вже. І... Ну коротше кажучи, у них до війни. Якщо мені зраджує пам'ять, в них там ну, от ми збили 202 літаки. Так? Да. А до Бо війни у них контроль. здається близько 2 тисяч було літаків там, за, офіційне, за офіційними даними. Ну, от 200 збили, десята частина. Можливо, і немало для Росії, але точно недостатньо для того, щоб Росія там, забралася звідси геть. Ні, ні, точно ні. Тобто от, і всі ці переможні реляції про те, що. Ми вже змінили хід війни, ще нічого не, нічо не змінилося. Тобто, от ще нічого на сьогоднішній день ще нічого не змінилося. На сьогоднішній день ми от практично ну, зійшлися і, і так, як ті борці сумо там, намагаємося одне одного посунути, але якихось таких от, аж надто великих перемог ні у нас, ні у них нема. Ну, от секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов, наш улюблений персонаж, закликав громадян України набратися терпіння. І сказав, що ну, в тому, що стосується війни, і сказав, що вона триватиме ще довго, буде дуже складно, ось і легко не буде. І якщо хтось вважає, що ми вже пройшли якийсь Рубікон і далі, буде як по маслу, такого не буде. От я от зацитував прямо Олексія Данілова, повторює твої слова. Данілов мені нагадує, знаєш, є такі оці е, кулі, теж які... кулі нагадує, да? є такі от, ну, шари е, всередині там оцей е, такий рідина, і там такий трикутничок. І ти в кулі можеш задати питання, і там куля тобі дає відповідь. От мені Данілов нагадує цю е, кулю. Тобто, що він що він видасть там завтра, ніхто не знає. Сьогодні він каже про довгу війну. Через два дня він може сказати, що через місяць переможемо. А ще через два дня може сказати, що ми вже перемогли. Він він, до речі, дуже цікавою мовою почав говорити. В тому ж інтерв'ю Радіо Свобода каже: нам треба здобути таку перемогу, яка перекреслить всі можливості Російської Федерації повторювати всі ті речі. І нам потрібна така перемога, яка зламає хребет тієї тварюки. Тварюка, яка сидить на території Російської Федерації і яка постійно зазіхає на чужі території. Що це за тварюка? Я не знаю. Мені просто. Може, там, От... як, як в фільмах отих, чужої, якийсь сидить там. От від пана Днілова мені було б просто цікаво дізнатися, як він особисто думає. Ми, ми, їх, ми їх будемо гнати до кордону, чи ми тризуб на Спасській башні будемо встановлювати? От, ну... В його парадигмі, от, от, от це мені було би цікаво почути, але він ясно, що такого не, не, не скаже. Тому це, що, до речі, серйозне питання. Тому, що це Де дуже... буде наша перемога? Так, всі, всі оці товариші у владі, вони, як тільки попадають у владу, вони першим ділом учаться говорити от, про все і ні про що одночасно. Тобто, про що от оця заява Даніло? Що війна буде довга? Наскільки довга буде війна? Місяць, два. Це довга війна? Для тих, хто в окопах це, це величезна, ну, величезний відрізок часу. Для тих, хто на канарах в, в ніцах катається. Батальйон Монако. На, на Поршах-каєнах. Ну, то їм три місяці, в принципі, мене дуже швидко. Зараз бархатний сезон, тепленько, Бухлішко, вінішко. Ну, казіно. Казіно. Вино, казіно. Для них три місяці, ну. Що значить що війна буде тривати довго? Ніхто, ніхто не, не може спрогнозувати. То залежить від того, я собі, я собі так думаю, що наскільки нам швидко і багато дадуть зброї. От, от єдине, від чого може залежати вся ця історія. А, знаєш, я просто е, в житті, коли я. Е, ну, ти ж в житті стикаєшся з різними людьми. і коли я стикаюся з людьми, які мене обманули хоча б раз, я з тими людьми стараюсь більше не, не мати справи. Знаєш? Ну, тому що так, так, так ти убезпечуєш себе від, від, від наступних якихось негараздів. Я розумію, до чого ти хелиш, але в випадку влади це неможливо. Ми, ми не можемо Ні, не п... мати з нею справу. Ні, питання віри, знаєш, вірити чи не вірити. І в випадку Данілова після оцих його сентенцій про його гардероб, ну я, я, більше, я більше не сприймаю ніякі його заяви, от, ну, якось от, аж, аж надто серйозно. Давай для глядачів скажемо це тоді, коли він заявив, що за кольором його гардеробу. І... Що ми вас попереджали про так, те, що гряде війна, так. це було видно. Ви Потім бачили тому, я, що я ходив в жовтні? Що так. я вже з жовтня місяця ходив в, в, практично в чорному однострої військовому. Так. І ви мали побачити, що я вже вдягнувся в цю таку мілітарі стайл. Ну, ви ж всі модні експерти, ви ж дивитесь, ага. там модний вирок і все. І бачите, що от вдруг Данілов переодівся в мілітарі стайл. Ну і все, і ви повинні розуміти, що це буде війна. І коли от. Людина це видає на повному серйозі, сподіваючись на що. І, ну, і як мені після цього сприймати всі інші його заяви? Ну, я так і сприймаю, що він. Ну, от, ми ж е, сприймаємо інформацію персоналізовано. І коли він з екрану телевізора от, говорить, що я вас попереджав про війну тим, що я вдягнув на себе мілітарі е, стайл кофту. Я так дивлюся і думаю, ця людина наді мною знущається. І коли він наступний раз щось говорить, я думаю, я просто не буду от, е звертати увагу на, на його чергові заяви, бо це буде така сама історія, як історія з чорною кофтою, що ми вас попереджали. Ні, ви нас не попереджали. Знову ти ставиш запитання, на які, в принципі, треба відповідати після перемоги, тому що там уже якось можна буде називати речі своїми іменами. Давай, давай краще до чогось приємного. От, наприклад, вчора ж, окрім подарунку Байдена, ще завітав до нас вже втретє наш улюблений британський поки що прем'єр-міністр. Борис Джонсон. І на цьому, на цьому тлі, так би мовити, голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин вручив йому картку лояльності перевізника. От таким Джоном, власне, він став таким чином, таким Джоном, таким чином, Джонсон став першим членом ЮС Лояліті Клаб. Як нереально приємно. Так. Тобто, уяви собі. Там скоро в Британії там, відбудуться, здається, Ліс Трас там активно просувається до крісла прем'єра. Скоро в Британії відбудуться вибори, там Ліс Трас буде власне цим самим прем'єром. А Джонсон, як почесний британський пенсіонер, зможе подорожувати. подорожувати. І доїде сюди. Як їм Заздрю, знаєш? <схай> ну, за заздрю тому от ну, ті їхні нетерпимості до брехні. Ну, Джонсон поплатився посадою так. фактично ну, через брехню. Ну, він збрехав, що він не в курсі от, е, того скандалу з лапанням за попитом мужчини мужчинкою. Мужчинкою мужчини. Ну, тому що цей член його партії, да, він, а, він а, став, а, обійняв а, потім важливу а, посаду. А перед так. тим була там ще ковідна вечірка. Ну, тобто. Я, вот От, коли дивлюся знаєш, на Агрехи нашої влади. На цьому тижні от, завершилася фактично та тяганина з депутатом Трухіним. А, так, да, йому здається, ні, не, йому. не йому. Ви писали штраф. Взагалі не йому, вообще. Ну, от, ну. Понимаєш, от, ну, Рік тому якраз ти уявляєш, 23 серіалі. Що би було в Британії, якби от якийсь британський там депутат, Ну не Джонсон, то по поменше, помельше, вляпався в таку історію, з таким бекграундом, з тими от, там, пропозиціями сумку денег дати, в ліс сходити? Що б там було, от взагалі? Що би було з тим от взагалі політиком і з його партією? І, і там, ну, до третього коліна, що б там було? Це в нас взагалі, ліпота, от ніхто не звертає уваги. Якась частина людей, які за цим стежили. Розвали руками і на тому все. Люди бідкаються, влада розводить руками. А для чого ти ці питання піднімаєш? У нас війна, нам як, хто старає, пом'яніть, є така приказка. Да? Тому. Ну, от нормально, штраф виписали. Не йому. Ні, не йому. – Там, здається, тому, хто був за кермом, да? а не доведено, до речі. А не доведено, хто був за кермом. Там якось тві камери пропали, і ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає, і, і, і все нормально. І все, От, коротше, от ця справа вже теж. В принципі, все закрито, все нормально. Я єдине, що коротко нагадаю, ти пам'ятаєш, 23 серпня минулого року, якраз на день прапора, сталося це ДТП. Так. Ми всі дізналися про нього, про, про це ДТП через місяць. Так. Чому дізналися? Тому що з сайтів почали знімати новину про те, що було резонансне ДТП, внаслідок якого там, один з якихось футбольних суддів, дуже важливих, отримав травми. Так? І з футбольних сайтів, з футбольних так. сайтів. Почали знімати цю новину, а потім серед журналістів пішов розголос, що пропонують тим, хто зніме цю новину по 200 Тут доларів. Трошечки. Так, грошки, да. 200, да. Доларів, 200, 200 доларів. 200 да. доларів, Це завжди 200 доларів. Так, да, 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 абсолютно вірно. Да. І так власне країна дізналася, що є такий депутат Трухін, який підозрюється в тому, що він якимось чином замішаний в тому ДТП. Да? І тепер а через півроку після цього, а через півроку після цього. У січні, здається, все дізналися подробиці. Тому що сплили, ну, вдруг спли, всі. сплили відео, яких там півроку ніхто не міг знайти. Так. Таке. Знаєш, колись коли в еру, еру відеомагнітофонів батьки завжди мали цікаві касети, там, одну-дві, і вони ховали їх від дітей подалі, десь там, по межі ні в шкафу а. і так далі. То отут з цими відео відеозаписами приблизно така історія. Їх ховали там від дітей подалі, щоб. Ну от воно часом, А ну вони раз і всплили все одно через деякий час. Мені так от, в цьому плані е, от, ну, нас шкода, і я так заздрю цивілізованим е, тим громадянам, які, такі як в Британії там, чи в Штатах, якісь такі скандали, вони зразу кладуть хрест на, на кар'єрі політики. А у нас, от, як з гуся вода, що називається. Куди не плюнь? от, Все добре, все, все одно от, закінчується нічим фактично. Поки що так, але ці касети для дорослих. Я думаю, що рано чи пізно всі повспливають. Знову ж таки, давайте вірити. Після да. перемоги будемо власне, спостерігати за рухом цих касет для дорослих. Такою була сьогоднішня картина дня. Дякуємо Сергію Хариновичу, вчергової, який підтримав і ми як могли змальовували цю картину дня. Всім гарного настрою. До зустрічі на цьому ж місці в цей же час. Па-па.